Моє вітання. У нашій студії знаходиться заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Запорізькій області Сергій Кам'янченко. Будемо говорити про роботу Пенсійного фонду. Я вас вітаю, пане Сергію. Доброго дня. Що таке електронні сервіси веб-порталу Пенсійного фонду України саме в Запорізькій області? Власне, як вони працюють і для кого? Веб-портал Пенсійного фонду – це сьогодні надзвичайно потужний, надзвичайно важливий сервіс, який дає можливість, особливо в наших от сьогоднішніх умовах, надає дуже поширену можливість людям не тільки отримувати інформацію, яка є про них, але й повне спілкування з Пенсійним фондом. Воно може отримати відповідь на будь-яке питання, воно може отримати довідки з QR-кодом, які чинні, які можна представити до будь-якої державної організації, і вона верифікована, надає право на ті чи інші послуги. І, мабуть, головне, що люди, які сьогодні перебувають, скажімо, на тих територіях, де вони не можуть дістати до управлінь Пенсійного фонду, або де ми не можемо надати весь повний перелік послуг, людини можуть звернутися щодо автопризначення пенсії. Тобто вони можуть надати заяву і отримати в певний час свої пенсійні виплати. Що для цього треба? Треба зареєструватися і мати свій персональний кабінет безпосередньо? Я хочу сказати, що цей кабінет, він облаштовується автоматично. Так, треба зареєструватись. Але якщо ми раніше казали, що реєстрація краще всього за логіном і паролем, тобто приходити до управління, сьогодні ми маємо сказати, і це вже не перший день, що кількість послуг, яка йде через при реєстрації логіном, вона трошки обмежена. Найкраще це зареєструватись через кваліфікований електронний підпис, через токен, який можна отримати в тих самих центрах сертифікації ключів, через ID.gov.ua, тобто через банківську карту. Навіть сьогодні є така можливість зареєструватися через Дія-підпис. Є можливість, не зареєструватися, а надійти в свій кабінет через електронне пенсійне посвідчення, яке людина вже отримала. Там записані, закодовані дані про цю особу, і коли йде звернення через ці електронні ключі, то вже ми повністю верифіковано знаємо, що це саме та людина, яка має право на отримання не тільки послуг, а на повністю перевірку всіх своїх персональних даних, яка є в державному реєстрі. Давайте роз'яснимо, з якого віку можуть користуватися електронними сервісами Пенсійного фонду України і, власне, для кого? Я маю на увазі, ось тут тільки для тих громадян, хто збирається виходити на пенсію, чи це доступно будь-якому громадянину? Ні, я скажу, коли людина приступає до активного трудового шляху, коли людина стає застрахованою особою, тобто за неї сплачують страхові внески або страхувальник, або ця особа самостійно є підприємцем і вона сплачує єдиний соціальний внесок, або ця особа, скажімо, за станом здоров'я потрапляє в органи соціального захисту, дані щодо неї надсилаються страхувальниками до Пенсійного фонду. І тоді вже ця людина може, коли людина має ідентифікаційний код і ідентифікаційний податковий номер, вона вже може зайти і побачити про себе інформацію. І більш того, ми завжди радимо, що людям, які сьогодні працездатні, які працюють, краще контролювати стан розрахунків з Пенсійним фондом і загальносоціальним страхуванням взагалі їхніми роботодавцями. Для того, щоб не отримати потім ситуацію, коли людина працювала, є такі звернення, каже, а про мене нічого не написано. Значить, страхувальник жодних відомостей про цю особу не надає в державний реєстр. І значить, людина втрачає право на страховий стаж і в майбутньому, і на пенсійні виплати. Тобто, умовно кажучи, нині може кожен зайти, перевірити свої дані. Якщо чогось немає, то тоді вже звертатися до відповідних організацій для уточнення. Так, так. Звичайно, коли людина ще тільки закінчила школу, або їй нема чого звертатись, тому що про неї ще ніхто нічого не звітував, про неї там жодної інформації нема. Якщо говоримо зараз під час війни, яку розпочала Російська Федерація проти України, чи працюють всі сервіси, чи можна звертатися, чи, наприклад, були збої і якусь із послуг нині не можна отримати через веб-портал? Зразу скажу, що все сьогодні працює. Все працює. Веб-портал, він знаходиться, до нього доступ через, якщо у людини є можливість вийти в інтернет-простір, то вона може зайти на цей веб-портал,
потрапити з кваліфікованим своїм підписом і отримувати всю інформацію. Дійсно, на першому початку агресії, коли особливо на Київ були спроби зайняти, то були відключені деякий період, ну, можливо, там тиждень-два, були відключені ці сервіси, ну, для з питань безпеки. Після цього, коли вже трошки ситуація стала стабільнішою, все відновлено. На сьогоднішній день всі будь-які питання через веб-портал можна отримати. І отримувати, що добре, я ж кажу, що і ті, хто знаходяться на контрольованій території, і ті, хто знаходяться на тимчасово окупованій території, і ті громадяни, які виїхали сьогодні на територію західних країн, перебувають, вони можуть чітко бачити ситуацію щодо їхнього соціального страхування. Головне, аби був доступ до інтернету. Так, так. Власне, переходячи далі до нашої розмови, електронні трудові книжки. Наразі, як це працює і чи треба оцифровувати, чи, можливо, вже всі оцифровані паперові трудові книжки? Ну, по-перше, я хотів би нагадати, що закон, який був прийнятий в лютому 2021 року, і який впровадив ці електронні трудові книжки, він ширше передбачає електронну трудову книжку, ніж оцифрування вже існуючих паперових. Тому що це такий цифровий сервіс, такий електронний сервіс, який дозволить всі трудові стосунки, всю інформацію про людину, що вона буде надходити і зберігатися в електронному вигляді саме на в Державному реєстрі соціального страхування. Туди будуть потрапляти, це законом передбачено, і відомості про освіту, і відомості про лікарняні, і відомості з міграційного реєстру, і з будь-яких з інших, велика кількість державних організацій, які будуть надавати туди інформацію, і вся дані, навіть про нагородження, про присвоєння певних рангів, про прийняття присяги, скажімо, держслужбовців або деяких, військові частини будуть надавати. Але це майбутнє. На сьогоднішній день нам задача поставлена державою щодо оцифрування вже існуючих паперових книжок. Для чого це треба? Для того, щоб забезпечити вимогу часу, і це і вимога і нашого керівництва, уряду, щоб людина мала право на автоматичне призначення пенсії, не без необхідності стояти в чергах в фронт-офісах пенсійного фонду, надавати додаткові документи, втрачати на це час і втрачати час, коли якихось документів немає, а людина не позбавляється права на свою пенсію. Тому у нас є всі дані про страховий стаж людини з 2000 року. Є дані про її заробітну плату. У нас лише не вистачає даних про стаж, яка людина набула до 2004 року, ну, до 2000-го, коли ввелась персоніфікація. І тому найперше завдання – це оцифрувати вже існуючі паперові книжки. Мушу сказати, що всі головні управління пенсійного фонду сьогодні цим опікуються, у всіх є підрозділи, які займаються оцифруванням, тому що просто надати скан-копію трудової книжки – це тільки початок справи. Її треба зробити в тому вигляді, яким буде сприйматися всіми службами для обрахування в пенсії, для обрахування в соціальному стажі, ну і таке інше. Тому оцифруванням саме займаються управління пенсійного фонду. Ну, скажімо, я підготував статистику. Якщо ми почали цю роботу, ми почали її ще в 2020 році на виконання постанови Кабінету міністрів відповідної, ми оцифрували 5880 трудових книжок. Вже за минулий рік ми оцифрували 65 тисяч. За По цей області. Рік. Це, да, саме це наш підрозділ, який в нашому головному управлінні займається оцифруванням електронних трудових. За цей, от на сьогоднішній день, 30 тисяч 20 книжок на сьогоднішній день ще оцифровано. От я знову-таки скажу, у нас був трошки маленький перерва, ми в березні оцифрували лише 1500, а так кожного місяця по 7, по 6,5, 6800 трудових книжок ми оцифровуємо. Тобто ми вже з нашими силами пересягнули, ну, 101 тисяча сьогодні трудових книжок, які ми оцифрували. Хоча, щоб ви розуміли, починаючи з квітня минулого року, ми оцифровуємо, і так всі підрозділи, загальні документи, які потрапляють за принципом екстериторіальності від будь-яких фронт-офісів, через веб-портал, від будь-якої особи в межах України і за її межами.
До нас підправляють, ми маємо, воно автоматично розподіляється, ми маємо опрацьовувати. Тобто ці 100 тисяч – це не наші запорізькі застраховані особи. Це загально, наш загальний внесок в всеукраїнську справу по оцифруванню трудових книжок. Проте нас дійсно хвилює, тому що законом передбачено 5-річний термін для того, щоб ми оцифрували всі трудові книжки. В нас в області, ну, ми орієнтуємося, от, скажімо, за звітністю на 1 січня цього року, у нас було 349,5 тисяч застрахованих осіб. Якщо взяти це за основу, тому що зараз, ви розумієте, через цю ситуацію не дуже чітко можна вірити тим звітним даним, які сьогодні були надані за підсумками першого кварталу. Тому якщо брати це за основу, то на сьогоднішній день вже у нас майже 13%, 45 тисяч наших, вже наших застрахованих осіб, які працюють у наших запорізьких страхувальниках, в них вже оцифровані трудові книжки. Тобто 13% – це сьома частина вже всіх оцифровано. Ну, при цьому я от сьогодні подивився в розрізі самих страхувальників, самих роботодавців. У нас вже 453 страхувальника, у яких рівень оцифрування, ну, знаходиться більше 95%. Кадрові служби підприємства, вони займаються цим, вони сканують копії трудових книжок і надають управлінням пенсійного фонду для того, щоб ми оцифрували і вже мали цю базу. Так що от ситуація з оцифровкою, я вважаю, що у нас нормальна, ми йдемо за тими планами, які нам поставив уряд, ми готові будемо виконати наші завдання. Тобто особисто громадянину, працівнику не треба йти брати паперову трудову книжку, йти, аби її оцифрували. Тобто це все робиться на рівні підприємства і далі вже управління пенсійного фонду. Не можу так сказати. От скажімо, якщо проаналізувати ці 101 тисячу, то 45% з них, там понад 46 тисяч, це ті, які потрапили через веб-портал. І решта, 56 тисяч, це ті, які надані людьми особисто через фронт-офіси пенсійного фонду. Коли людина приходить з документами і хотіла б, скажімо, або подати заяву про призначення пенсії, або про перерахунок, або сама власне приходить і каже, я приніс свою трудову книжку для того, щоб ви оцифрували на моє майбутнє. Тому паритетно тут. І навіть коли на веб-портал, то не тільки роботодавці туди направляють. Так само, от ми ж казали в першій частині, що люди відкривають свої власні кабінет, і вони через цей власний кабінет з використанням електронних цифрових підписів, вони так само подають ці трудові книжки для того, щоб вони там знаходились. Але хотів би що сказати, що сьогоднішній час, коли у нас велика кількість, і ви знаєте, навіть внесли зміни в законодавство про те, що людина може, і це навіть вітається, коли роботодавець в умовах от ризику воєнного стану або розширення агресії, або вже там, де є, щоб роботодавець віддав трудові книжки самим людям, і людина несла відповідальність за зберігання своїх даних, своїх персональних. І тому у людей сьогодні на руках є ці трудові книжки, і люди мають також подбати про те, щоб їх направити. На сайті нашому, на веб-порталі Пенсійного фонду є там вимоги, як треба фотографувати. От, ну, зазвичай це все дуже зрозуміло, воно понятно, і ми відхиляємо, не робимо миттєвої оцифрування, ну, дуже невелику кількість, там, можливо, долі відсотка, які ми просто повертаємо і просимо щось доробити з цими сканами для того, щоб ми могли його оцифрувати. Тобто, умовно кажучи, згідно з цих змін, коли дійсно працівник може мати паперову трудову книжку на своїх руках, він особисто також може скористатися веб-порталом, аби дійсно подати всі необхідні дані. Так, так. І ми всім радимо, щоб це не зволікати. Хто знав, що у нас в цьому році станеться така біда? Ми, розумієте, якби не це, ми б йшли трошки швидшим шляхом. Тому краще сьогодні ти маєш можливість сфотографувати, надавай. Надавай таку скан-копію пенсійному фонду, і це вже буде справа. По-перше, вона буде зберігатися вже хоча б в сканованому вигляді. По-інше, ми її оцифруємо, вже будемо повністю сформуємо
в кабінеті кожної застрахованої особи, він так само бачить цю сканкопію своїх трудових книжок, своїх документів про освіту. Туди ж можна так само надати документи, які дають певні пільги, військовий квиток. І все ті документи, які людині необхідні для підтвердження її трудового стажу, для того, щоб зарахувати пенсію, всі вони скануються і надаються на веб-портал Пенсійного фонду. Якщо якісь дані через війну, яку розпочала Російська Федерація проти України, були загублені або не внесені, їх потім можна довносити додатково? Довносити можна завжди. Довносити можна завжди, коли людина хоче надати. Але це мають бути ж документи, які мають первинність свого, що це не підробки. Та в жодному разі неможливо ні через веб-портал, ні через фронт-офіси надавати копії документів. Треба завжди приносити оригінал, який є первинним і який є достовірним. Чи виникають зараз проблеми з оцифруванням і, власне, з трудовими книжками через те, що є ті громадяни, які не змогли евакуюватися або не схотіли і залишаються нині на тимчасово окупованих територіях? Що робити, власне, цій категорії людей? Вони наші громадяни. Вони в нас зареєстровані на веб-портали, вони мають всі документи, я ж кажу, від банківської картки до ID-паспорта, до тих же виданих токенів або кепів, кваліфікованих ключів. Тому вони можуть, знаходячись будь-де, надавати ці документи і мати можливість спілкуватись. Так що для них нема жодних обмежень. А чи вже передбачали, чи, можливо, розглядали такі ось можливості, якщо, наприклад, у громадянина будуть втрачені його первісні документи, будуть на руках лише копії, або і таких не буде? І чи, власне, траплялись такі випадки вже? Розумієте, да, у нас завжди, чому ми переходимо на електронні трудові книжки, тому що дуже і раніше були випадки, коли людина втрачала трудову книжку через недбалість свою або роботодавця, або через стихійні лиха якісь. І поновлювати стаж приходилось таким чином, що треба було звертатися до кадрових служб кожного підприємства, де ти працював, і брати відповідні первинні довідки, які підписують, що витяг з наказу, про те, що людина з такого по такого. І ці документи є так само документами, які підтверджують трудовий стаж людини, і вони приймалися і приймаються для врахування в пенсійному забезпеченні. Далі хочеться поговорити також і про електронні лікарняні. Як бути з цим, оскільки знаємо, що також паперові лікарняні і через, знову ж таки, війну, яку розпочала Російська Федерація проти України, також видавали на деяких територіях і подовжено термін видачі паперових лікарняних листка непрацездатності до 1 січня 2023 року. Як бути з цим? Чи вносити дані електронних лікарняних? Що робити, якщо громадяни мають на руках і паперові? Чи зводиться це все, можливо, скажімо так, до однієї купи? Дивіться, вже закон, в нас встановлено те, що електронні лікарняні повністю працюють з 1 жовтня минулого року. Але це не виключено, що можуть ходити і паперові лікарняні. Тому перевагу йде електронним. Тому що це дуже зручно для лікарів, зручно для установ і закладів охорони здоров'я, це зручно до фонду соціального страхування. Пенсійний фонд наразі йде тільки майданчиком, на якому ці лікарняні проходять, вони знаходять своє відображення, і ми надаємо можливість всім учасникам цього процесу бачити прозоро всі відомості, які про нього тут зроблені. Тому, дійсно, відпадає необхідність щодо, виправлення помилок і таке інше, тому що в електронному вигляді воно формирується краще. Але є випадки, дійсно, під час війни вони почастішали, коли, скажімо, страхувальник не здає сьогодні звіти, тому що або страхувальник зник, керівництво страхувальника, або він не має можливості подати звіти. І, скажімо, за перший квартал людина не бачить себе як застраховану особу. В неї є страховий стаж до початку війни за попередні звітні періоди, а зараз вона не може. Якщо людина не є застрахованою на сьогоднішній день, то її електронний лікарняний не буде опрацьовуватись, тому що даних в державному реєстрі щодо її, що вона застрахована, сьогодні відсутні. І тому для цим людям ми дійсно радимо, що краще взяти паперовий лікарняний, звернутися, як це було раніше. Він так само чинний, людина отримає соціальні виплати з фонду соціального страхування.
України, і все буде. А потім, коли страхувальник, якщо той лікарняний, ну, якщо людину поновлять, вона знову буде за нею здавати звіт як за застраховану особу, вона знову користується правом електронних лікарняних. Ну, я думаю, що, знаєте, зазвичай люди не так, що хворіють кожного місяця. Тому це деяким, може, так випало от на цей час. А більшість людей, ті, хто, ну, щоб співпало, що і він хворів, і страхувальник не здав звіти, і електронний лікарняний не сів. Тому ми дійсно такі є звернення, ми їм радимо, щоб вони взяли паперовий паралельно і пройшли всі ці кроки. І в нас залишається, власне, ще одне запитання, як то кажуть, на завершення – це фінансування пенсій. Що наразі з цим в області і чи виникали проблеми? Ну, фінансування пенсій – це наша головна мета, це головна наша місія, тому ми все робимо для того, щоб це відбувалося чітко, своєчасно, без жодних якихось. Я скажу, що держава зробила в березні дуже великий крок, і ми авансом профінансували всі пенсії місяця, ми профінансували їх ще до початку виплатного періоду, а він у нас починається з 4-го числа і закінчується 25-м. Тоді ми профінансували одночасно все. Дала держава на це кошти і все було зроблено. Тому ми на місцях і забезпечує фінансування департамент фінансового забезпечення пенсійного фонду. Ми на місцях, тут в головному управлінні, ми маємо підготувати всі виплатні документи. Тобто надати відомості для установ дирекції Укрпошти і нашим установам банку, які, власне, і зараховують самі кошти на пенсійні рахунки. Тому ми все зробили вчасно, ми опрацьовуємо дані щодо людей, які, скажімо, по тих чи інших причинах не змогли отримати пенсії. Ну, тут буває основна причина, що людини вже нема на цьому світі, тому, скажімо, це своєчасне опрацювання даних про померлих громадян. Ну і, на жаль, є й випадки, коли не завжди люди отримують пенсію. На банківських картах, якщо людина не отримала пенсію, то за нашим положенням, постановою Кабінету міністрів, людина ці кошти накопичуються на її рахунку. Якщо людина цілий рік не користувалась, тоді так, ми вже всі стаємо в ситуацію, що давайте перевіримо, і банк зобов'язаний нас повідомити, і ми пропиняємо фінансування тих рахунків, які більше року не мають руху. А щодо установ Укрпошти, то вони кожного місяця, вони тим, кому вони не в змозі донести, або людини не було, або будь-яких причин не отримали, вони повертають ці кошти пенсійному фонду. Пенсійний фонд на наступний місяць дає відомості щодо отримання таких пенсій вже за місяці. Тому фінансування йде в повному обсязі. Ну, бачите, скажімо, дійсно, сьогодні в тих, хто знаходяться на тимчасово окупованих територіях, є питання, тому що вони хотіли би отримати готівкові кошти. Їх не дуже цікавить, що вони там на банку, на карточці є, але це вже проблема банківських установ, можливість навести і зробити так, щоб людина використала. По області на сьогодні затримок з профінансуванням пенсій немає, все забезпечено за всі місяці. Жодним чином, так. І на завершення ще уточню, люди, які знаходяться безпосередньо на тимчасово окупованих територіях або за межами нашої області, або евакуювалися за кордон, за межі України. На сьогодні, якщо не мають змоги отримати, зняти пенсію, або зняти готівку, або сходити за нею, тобто вони не втрачають ці кошти, вони зможуть ними скористатися потім. В банківських установах так, тому що ці кошти там накопичуються. В пошті сьогодні постановою Кабінету міністрів передбачено, що людина, яка, скажімо, переїхала і отримувала кошти через пошту, вона пише або на, ну, найкраще для до самих установ Укрпошти, пише заяву, так називаємо швидка копійка, коли ці кошти переводяться на установу Ощадбанку для отримання в тому місці, де вона знаходиться, по їх документах. Або робиться це поштовими переказами. Тобто поштове відділення в місті, скажімо, Токмаку переводить на поштове відділення в місті Калуші і отримують пенсію там. Але це треба зробити людині, буде особисто. По банківських установах, всі банківські установи у нас працюють в межах України
в однаковому порядку, і з тієї картки можна зняти кошти в будь-якому місці України, де працював би лише цей банк. Щодо за кордоном, так само, але треба розуміти, що не всі картки в нас однакові. Є картки, які дозволяють такі міжнародні трансфери, є картки банківські, які тільки працюють в межах обмеженої країни. Тому треба просто в конкретному случаї дивитися у випадку. Якщо це міжнародна картка, то можна отримати пенсію в будь-якої точці чи земної кулі. Пане Сергію, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні роз'яснили, що веб-портал Пенсійного фонду дійсно працює, що можна користуватися електронними послугами і, власне, за алгоритм фінансування пенсій і як їх можна отримувати і не хвилюватися. Нашим глядачам хочу нагадати, що в нашій студії був заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в Запорізькій області Сергій Кам'янченко. І говорили ми про роботу Пенсійного фонду. Залишайтеся Суспільним.